Всім привіт! Знов рада зустрітися з вами в резиденції героїв відеопроєкті в рамках міжнародної конференції «Університетська бібліотека на новому етапі розвитку соціальних комунікацій», до якої залишилось буквально лічені дні, бо вона буде відбуватися цього року з 6 по 7 жовтня. Її тема, нагадаю, буде «Ера трансформації бібліотек та нова екологія життя». Сьогодні саме той час, коли університетські бібліотеки по всьому світу своєю діяльністю підтверджують, що вони дуже чуйні та сприйнятливі до спроби руйнування фундаментальних людських цінностей, швидко змінюваних течій технологічного розвитку, соціальних викликів, а також до виникаючих парадигм викладання, навчання і проведення досліджень. Українські бібліотекарі, як і весь наш народ, за допомогою всіх демократичних країн витримали початковий найскладніший період страшної війни, яку веде Росія з Україною і в Україні, і зі світовою демократією. А далі разом ми будемо ставати тільки міцнішими. Ми перестали шукати відповіді на питання в датах, коли ж закінчиться війна. Але ми маємо однозначне розуміння виміру, в якому знаходиться ця відповідь – до нашої перемоги. І герої наших відеозустрічей, які є нашими ключовими спікерами та експертами в різних напрямах бібліотечно-інформаційної діяльності, досліджують всі виклики в контексті нашої професії. Вони шукають відповіді на питання, вони народжують нові ідеї, вони пропонують нові шляхи щодо майбутнього університетських бібліотек і бібліотекарів та їх ролі в освітніх, наукових, культурних екосистемах, особливо в післявоєнній Україні. А для того, щоб учасники конференції краще зрозуміли посил і контекст офіційних доповідей наших експертів із різних країн, ми спілкуємося з ними в резиденції героїв не як з фахівцями, а як із особистостями, бо нам цікаві їх вподобання, хобі, сім'я, мрії і навіть страхи. Наш сьогоднішній герой – Олег Сербін. Доктор науки соціальних комунікацій, професор, директор наукової бібліотеки Київського національного університету імені Тараса Шевченка, голова секції університетських бібліотек Української бібліотечної асоціації. Олег особливо не розділяє можливості в якості директора бібліотеки, науковця і громадського діяча, тому що все спрямоване на одне – на популяризацію читання, на посилення значення університетських бібліотек в освітніх, наукових і культурних екосистемах. Олег Сербін – спадковий бібліотекар. Його дідусь, мама, дружина – всі є нашими колегами. Що стосується улюбленої доньки, то її мама і татусь вважають, що свій шлях вона обере сама. Олег – різнопланова, творча, обдарована особистість. І якщо казати про хобі, то це і спорт, його силові види, це ковальська справа, це кулінарна справа, це співи і багато-багато іншого. Сьогодні, як і кожен із нас, Олег мріє в першу чергу про перемогу України над рашистським загарбником. А після того, як настане перемога, активізується інша мрія – мрія всього життя. Щоб бібліотека була в серці назавжди у кожного. Щоб бібліотечна галузь нарешті почала достойно стверджуватися в суспільстві. Не любить Олег нічого не робити. Це його життєва особливість.
На питання, якими б трьома словами Олег Сербін сам себе охарактеризував, відповідь була: «Я занадто добрий, красивий і дуже-дуже скромний». А як з посмішкою чи серйозно він відповідав, вирішувати саме вам, мої шановні глядачі резиденції героїв. І так, 4 питання до Олега Сербіна. Олеже, якби ти міг жити де завгодно, це було б і чому? Добрий день, шановні колеги, вельми шановна пані Тетяна, дякую за запрошення і за можливість поспілкуватися. Щодо першого запитання, якби я мав можливість жити де завгодно, то, напевно, я жив би де завгодно. А насправді найкраще місце для життя – це наша Україна. Подорожувати можна по всьому світу, можна подорожувати день, два, місяць. Це в залежності від того, як людина бажає, як може. Але жити, звичайно, тільки в Україні. Інших найкращих місць у Всесвіті просто немає. Олеже, чи може звичайна людина змінити світ? Ти і громадська діяльність? Кожна людина сама по собі є надзвичайною. І тому кожна людина може зробити дуже багато, головне, щоб вона цього хотіла і прагнула. Але якщо надзвичайність кожної людини множиться і додається до надзвичайності іншої людини, і утворюються певні дружні професійні громадські об'єднання, тоді набагато легше і краще можна все зробити. І результат тоді набагато вагоміший. Як, наприклад, те, що ми робимо на платформі Української бібліотечної асоціації, де зустрілися, працюють і фактично живуть своєю справою справжні професіонали-бібліотекарі і всі ті, хто небайдужий до всього бібліотечного, книжного, читацького, просвітницького. Тому кожна людина може зробити дуже багато, особливо якщо такі люди об'єднуються. Так сталося, що я особливо не розділяю свої можливості в якості директора, науковця і громадського діяча. Чому? Тому що все спрямовано на одне – на популяризацію читання, на популяризацію просвітницької ролі сучасної бібліотеки. І як директор я роблю все для того, щоб впроваджувати нові, новітні інформаційно-бібліотечні сервіси в практичну площину бібліотеки, діяльності бібліотеки і бібліотек, зокрема, нашої мережі. Так само використання нових технологій в роботі нашої бібліотеки. Як науковець, в принципі, мені видається, після розпорядження прем'єр-міністра про впровадження універсальної дискової класифікації в практику роботи бібліотек, я хочу вірити, що я вже трошки щось зробив, адже практичним впровадженням і основним висновком моєї докторської було саме те, що треба вже час переходити на УДК і яким чином це можна робити. Як громадський діяч, так само я максимально намагаюся долучатися до роботи всіх громадських ініціатив, і це і на площині Української бібліотечної асоціації, і з іншими громадськими об'єднаннями, партнерами, як бібліотеки, так і нашої асоціації. Тому у всіх цих іпостаціях, як директор, як науковець і як громадський діяч, я працюю заради однієї світлої мети – промоція читання і промоція світлого, просвітницького, неперевершеного життя кожного читача-користувача в сучасній бібліотеці. Олеже, яке твоє хобі і що ти не любиш робити? Хобі насправді в мене не одне.
Я намагаюся все ж таки відволікатися і перемикатися з роботи на те, що так само гріє душу і серце, але трошки в іншому плані. Так сталося, що в мене хобі, так чи інакше, все ж таки слугують якоюсь основою для декількох проєктів, які спрямовані на популяризацію бібліотечної справи, читання і всього найкращого. Це моя любов до кулінарії і проєкт Library Cooking. Це моя любов до майстрування все своїми руками і проєкт Library Workshop. І тому я це хобі з одного боку, але професійне вже таке хобі. З хобі, які, в принципі, от хобі-хобі, можна сказати, це риболовля, хоча на неї часу на сьогоднішній день просто фізично немає. І спорт, тобто більше важка атлетика, тому що я гірьовим спортом займався з юних років, паралельно з іншими видами спорту. Але сам гірьовий спорт вимагає дуже багато уваги і концентрації, і силові вправи так само. Були в мене, до речі, відео, як я там цвяхи гнув вузли і все таке інше. Але це теж потребує дуже серйозної підготовки. Сьогодні у мене вже хобі таке, скажімо так, атлетично-силове. Я більше займаюся підняттям різної ваги для того, щоб підтримувати себе в тонусі. Але це хобі якраз, яке дає мені можливість перемикатися абсолютно від обставин, від реалій моїх робочих буднів зовсім в іншу площину. І що я не люблю робити? Я не люблю нічого не робити. Я не вмію бути без роботи. Я вважаю, що постійно треба працювати, не треба, а це просто життєво необхідно. Хто не працює, нічим не зайнятий, він існує. А хто працює, той живе. Ось і вся моя філософія. Не люблю не робити нічого. Олеже, твій меседж кожному із учасників конференції. Ну, найпростіший меседж – це, звичайно, те, що хто не хоче, шукає причини, а хто хоче – можливості. Я вважаю, що це, в принципі, меседж на всі віка і століття, тому що всі, хто чогось прагнуть, вони і це роблять, і досягають цього. Хто не хоче, то… І не зможе, і не схоче. Тому хто хоче, шукає можливість, хто не хоче, то й причини. Хто не хоче, шукає причину. Хто хоче – можливості. Шукайте можливості. Ваш Олег Сербін.